Росія не хоче вести переговори з Україною в так званому Женевському форматі. На проведенні зустрічі у форматі Росія, ЄС, США та Україна раніше наполягав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Однак МЗС Росії переконують, Україна грубо порушила попередні домовленості. Мовляв, Київ мав сприяти деескалації конфлікту на сході країни, натомість активізував бойові дії. В Москві це вже охрестили як кулінарні маневри, які не вилилися ні в що, крім порожніх обіцянок. А тому, мовляв, немає сенсу повертатися до формату, який виявився безрезультативним. Про постійні обстріли, які ведуть проросійські бойовики з російської техніки, в самій Москві воліють не згадувати.